Итог водоростей на МВДЕ 4,6-4,7 мА. Це коли сонечко не світить. Коли світить, набагато більше. Що я продемонструю? Зараз водорості не активні, але все ж таки видають електрику. От я опустив, і ток більше став. 4,5. Опускаю. Водорості є біологічно активною речовиною, які наращуються будь-якої кількості. Чотири шість, чотири п'ять мА. Як бачите, ток не падає, це більше ємкості. Стабільний, не веде себе як батарейка, раз і сідає. Ток триває, тримається. Навіть наростає. Вже 5,2 мА. Так, тепер подивимося, яка напруга. Напруга 470 мВ. Тобто вона не падає дуже сильно. Але коли сонце світить і вони активні, то напруга більше вольта. 1,2, 1,3 вольта буває. Ну я продемонструю, що коли буде водорості будуть активні і буде світло. Безкінечне джерело електрики, ні генератори, нічого не потрібно. Причому ми ще будемо мати біомасу для генерації метану, дуже ефективно, або для інших цілей. Ну от напруга виросла до полувольта і далі росте. Звичайно, на мільямперах.